здавався. Я вам представляю людину, яку, я думаю, що всі, хто цікавиться українською археологією, прекрасно знають. Це Олександр Володимирович Симоненко, провідний сарматолог, і не тільки України, а й взагалі провідний сарматолог світової археології, доктор історичних наук. Із лекцією «Скарби сарматських царів». Прошу вас. Доброго дня, шановне товариство. Така нетривіальна назва нашої лекції. Вона підказана тим, щоб... Я не буду зупинятися на хто такий Сармат і такий, що тут аудиторія, здається, мені підготовлена, і ми не будемо розповідати про сарматів із Апова, як то кажуть, як це я роблю. Десь там в Америці чи в Німеччині, це там треба спочатку розповісти, хто такі сармати, а потім вже конкретно про сарматську археологію. У нас люди підготовлені, і я тільки зупинюся на тому, чому саме скарби сарматських царів. Ну, назва в журналістському такому стилі. Але дійсно, в похованнях знаті, не тільки сарматської, і скіфської, і хунуської, і таке інше, в похованнях знаті завжди сконцентровані найбільш цікаві, найбільш репрезентативні і найбільш, скажімо так, розмовляючі знахідки. Чому? Тому що якщо апостолітам, небіжчикам клали, ну, якийсь обмежений такий набір речей, обмежений, звичайно, ритуалом, обмежений не їхнім матеріальним становищем, а ритуалом. Це все поховання, це все заритуалізовано там. Там не може бути там випадкових якихось речей. Хоча розтрапляються, я можу розповісти деякі випадки. Але, як правило, це все зумовлене ритуалом. Отже, в похованнях знаті найбільш широко репрезентовані ті або інші речі із вжитку того або іншого народу. Тому ми зараз подивимось на найбільш яскраві пам'ятки, які відбувають не тільки там майновий стан, скажімо, поки небіжчика, що він був цар чи якісь багаті, але ці речі, як правило, вони з різних боків землі, з різних кінців ойкумени, як тоді казали, і вони показують перш за все зв'язки того або іншого покійника з навколишнім середовищем, навколишнім світом. Вони показують, зазвичай ці речі є ще і витворами мистецтва стародавнього, і вони зазвичай показують рівень того мистецтва. Отже, ми вибрали цю тему для того, щоб показати вам рівень культури того часу. В похованнях посполитих людей, на жаль, не все це можна побачити. Отже, просто щоб ви саме, так сказати, занурилися у географічну, історичну атмосферу того часу. Ось наша земля. І сармати жили від Дунаю аж до Дону, і за Доном також, але зараз це не тема нашої лекції. А вони жили повністю у степу, який нині тримає Україна і Молдова, у лісостепу аж до межі лісу. І найпівнічніше сарматське поховання Голоховатка вже, мабуть, під Києвом десь.
На півночі сарматів, сусідам у них були племена з Рогенецької, в певний час, в різні часи порані, по-різному, в римський час були племена з Рогенецької культури, а на низовому Дніпрі і Спадзірському були так звані пізнівські або пізнівські люди, і за Закарпаттями жили даки. Це такі, таке тло, історичне етнографічне тло нашого, нашої лекції. Поїхали далі. І реконструкції воїнів сарматської культури, бо перш за все, ви знаєте, сармати були відомі в античному світові, що це перш за все були справні, хоробрі, завзяті вояки, які воювали із Римом, із Парфією, із Іраном, отже, в різні часи. І тут показані реконструкції на основі, ці всі реконструкції на основі археологічних знахідок. Я можу назвати вам кожну річ, кожен ішолом, меч, я не знаю, там кінське броня, з якої могили вони тут вміщені на цих реконструкціях. Не все це, скажімо, весь комплекс з однієї могили, ні. З різних могил, але всі вони синхронні, тобто так само мог виглядати міг сарматський воїн. Поїхали далі. І нарешті органи сарматської знаті, предмет нашої сьогоднішньої бесіди. Тут показані червоним, показані органи сарматів, як такі, просто поширення сарматської культури, а жовті, трошки більші значки визначають поховання саме знатних сарматів, про які ми зараз будемо говорити. Чому я починаю з другої половини першого початку другого століття? Це один з періодів існування сарматської культури. Вона датується, вона поділяється на три періоди. На три періоди. Ранньосарматський, середньосарматський, пізньосарматський. Але в ранньосарматський час це ще не вияснено чого, але в ранньосарматський час на нашій території таких яскравих поховань сарматської знаті немає. Немає. Є багато поховань столітних воїнів, жінок, дітей, але саме царських поховань таких, як з'являється пізніше, немає. Вони зосереджені більш на східній території, за Доном. На Північному Кавказі. Скоріше за все, там були тоді, був центр сарматських земель. Тому ми для сьогоднішньої бесіди вибрали час розквіту сарматської культури. Це перший серед другого століття нової ери. Перше поховання, з якого ми почнемо, найяскравіше, єдине, скажімо так, непограбоване поховання чоловіче, царське, то є поховання біля села Пороги на Дністрі, практично на кордоні вже сарматських землі. В цей час сарматські поховання заходили до Крута, до Карпат і далі на захід їх вже не було. Я забув сказати, бачите, я підкреслив, не пограбоване. Я забув вам сказати, що більшість сарматських поховань знаті, на жаль, пограбовані в давнину ще, а колись, може, і пізніше, і вже в новий час. Проте єдине сарматське поховання чоловіче на нашій території не пограбоване. Перепрошую, не єдине, але одне з небагатьох – це поховання біля села.
знімаємо всі мобільники, так? Щоб вони нас не здавали. І почну я із свого. Давайте всі подзвонимося зараз, да? А потім повимикаємо. Воно було здійснено в курган епохи доби бронзи, тобто це впускне поховання. Ну тут я вже маю можливо пояснювати. Ви всі знаєте, хто такі сармати, але може не всі ви знаєте, що таке основні, що таке впускні поховання. Основне поховання – це те, заради якого насипався курган. Перше поховання, яке було здійснено, насипав курган. Але потім той курган, той нацик, протягом століть, тисячоліть додавали поховання інших кочовиків, бо всіх у них, всі кочовики, вони належали різним культурам, різним народам, але всі вони мали однаковий обряд поховання, курганний обряд. І вони свої поховання впускали вже в готовий насип. І ці поховання називаються впускні поховання. Отже, це поховання впускне. Ще одна така загадка нашої сарматської культури. На сході, за Доном, на Волзі, там сарматські царські поховання основні. Тобто над ними насипався курган, а у нас чогось впускні. Але всі вони, їх небагато, і то була статистика точна, всі вони впущені в високі кургани. Кургани трьохметрові, шестиметрові, восьмиметрові, тобто вони ж це наші сармати, в лапках наші, ховали своїх царів у вершину високого кургану, на відміну від донських сарматів, які насипали над своїми річками. Чому це так? Знаєте, поки що ми не можемо запропонувати таке якесь серйозне пояснення цьому. Вивчаємо це питання і може так стати, що ми не відповімо на нього. Археологія, вона обмежена в своїх культурах. Особливо, коли це стосується реконструкції якоїсь духовної культури стародавніх людей. Не все археологія може пояснити. Отже, це поховання в порогах, воно було здійснено в так званій катакомбі, вхідна яма, а в цій стінці зроблена підземна така камера. Ось вона тут, бачите, ми зняли верх, ми зняли склепіння камери, бо вже небезпечно було туди лізти, воно колись вже упало давно, і лізти туди без страховки, без якогось кріплення було небезпечно, тому археологи зазвичай знімають верх камери і на фото воно виглядає такою ямою, хоча тут було склепіння підземне. На кутку стояли дві амфори, які одразу видали дату поховання, це дуже важливо, такі знахідки дуже важливі, бо вони ці амфори вже вивчені давно, типологічно розподілені, їх вивчають і французи, італійці, і ми. І хто тільки їх не вивчає, вже біля 200 років. Так що ми точно вже знаємо дати таких амфор, і ці амфори – це кінець першого століття нової ери. Вони одразу дали нам дату поховання, але потім там інші речі, дякую, інші речі почали датувати. Це перед вами план поховання. Ви знаєте, що ми розчистимо це навіть не пів справи, а треть справи. А далі ми маємо замалювати точно, абсолютно точно, де яка річ лежала. Закреслити або замалювати, називайте як хочете, ми називаємо це кресленням, а далі ми це фотографуємо і таке інше, це фіксація. Отже, ви бачите креслених
поховання, скелет людини і всі речі, які на ньому знайдені, лежать на тих місцях, де ми їх знайшли. І деталі збрання, бачите, ця золота гривна лежить поруч, срібний кубок, на поясі знайдені поясні набори, поштовні набори двох поясів, золотий браслет на кисті, меч лежить вздовж правого стегна, колчан із сагайдак, мабуть, та ні, скоріше гаріт. Тобто футляр і для лука, і для стріл однакові. Один футляр тут вздовж лівої ноги і таке інше. Прошу далі. Зброя з цього поховання. Типовий сарматський меч з кільцевим навершем, але прикрашений і руків'я, і піхви, прикрашені золотими платівками такими. Перше, такий декор знайдений тут в порогу, в тому поховані, це перше, те, що знаєте такого декору. А тут на цій золотій пластиночці тамгами, повернемось до цієї табличі, всім відомо, що таке тамга, знак, да? Племінний або іменний, це якраз точно невідомо. І були такі і такі, були і іменні, там і були і родові. Будь ласка, запитання потім. Забудьте, що ви хотіли запитати. Я запрошу. Бо я часто забуваю. А що хотів запитати? Теж унікальна річ. Вона лежала тут на правому закасті, отут на внутрішній стороні руки. Що це таке, довго думали, знайшли пояснення. Знайшли аналогії, це пластинка, яка захищала кисть лучника від удару тятиви. В індоіранських міфах ця річ зветься гастагна. Ну, ми її теж так назвали гастагна, бо немає для неї такого спеціального якогось терміну. Але це, як бачите, така символічна гастагна. Вона з тонюсінької золотої пластиночки зроблено, наклеєної на шкіру, скоріше за все, на шкіряний браслет. І рештки зброї, це західного типу бойовий ніж. Кістяні пластинки від так званого реплексуючого або композитного луку гунського типу. І наконечники стріл, серед яких типовий гунський ярусник, так званий наконечник. Всі ці речі, я чого так на них зупиняюся, але всі ці речі не зустрічаються на схід, на захід від Волги десь. Тобто це дуже східні речі, речі, які походять із Центральної Азії, десь там з Туви, з Монголії, з кордонів Китаю. Особливо ось такі от наконечники. Такі наконечники у нас знайдені тільки в одному ще місці, в Криму, в Сарматському такому ж могильнику. Розумієте, стріли не мандрували тисячами кілометрів, бо протягом цих тисяч кілометрів їм просто вистрілили, аби воно десь зникло. Це явно ця стріла і весь цей сагайдачний набір, і разом з гунським луком, і разом з речами, які ми зараз побачимо, вони явно були привезені просто звідти, з прародини сарматів. Десь з Монголії, десь з тих країн. Поїхали далі. Ось, що я сказав, ми побачимо далі. Ось типовий, це пояси, це ортопедний пояс, а це такий звичайний, яким підперезувалося камзол. Але вони прикрашені металевою золотою гарнітурою в так званому бірюзово-золотому стилі, який добре репрезентовані в сибірській колекції Петра І.
які добре репрезентовані в знахідках Ордос. Ордос – це степи на північ від Хуанхе в Китаї. І сама конструкція таких поясів, вона виходить аж з пазирицької культури, тобто з Алтай, Саяни, Тува і, прошу далі, покажи нам, будь ласка. Ось така схема, бачите, це гарні бляхи з пазирицької культури, кістяні, далі бронзові, золоті, культури Хунну. Про них ви також знаєте, хто такі Хунну. І бачите, сарматські, абсолютно тотожна схема, і навіть за формою, ну це просто хунунський імпорт, це вже сарматські речі, але подібні до хунунських речей, і навіть кістяні такі пляшки є також. Тобто це спорядження також далекосхідного якогось походження. Поїхали далі. Гривня з порогів. Цікава тим, що тут також, бачите, там га. Добре, видно звідти. Ну, трошки, ну, це є опубліковано. І золотий, так званий, царські браслети, я їх так називаю, царські браслети. Чому? Тому що всі аналоги цим браслетам, і навіть пізніше так званий Колбен армлет Західної Європи, вони всі знайдені, по-перше, тільки в чоловічих похованих, по-друге, тільки по одному, а не по два, як браслети. І по-третє, тільки в похованнях вищої знаті. Скоріше за все, це знак, якийсь знак аристократа, якийсь знак вищої верстви суспільства. Виїхали, ми побачимо зараз ці браслети. Ми побачимо зараз ці браслети із інших поховань. Це пороги. А це, будь ласка, весняне. Зараз ви познайомитесь з ним. А це станиця Тіфліська на Кубані. Те саме один із такими кінцями розширені. Це Нікольський могильник на Волзі. Це браслет з колекції Британського музею. Нібито з Майкопа. Скоріш за все, може, десь звідти, але цікавий він тим, що тут на кінцях браслета там гіб, такі самі, як порога. Прошу далі. Ритуальний келих срібний з порогів і його паралелі, його родичі, скажімо так, знов таки із східних територій. Це Дон, це Нижня Волга. Це такий характерний сарматський звичай, робити такі келихи із обов'язковою зоморфною ручкою. Бачите, тут кінь, тут лось, тут гепард і грифон. Так, і ось тепер ми прийшли до тих танг. Ось танги з поховання в порогах. Це з поясів. Це на денці срібного кубка, який ви тільки що бачили. Це на конячці ручці кубка цього. Гривна і піхви меча. А тепер дивіться, точно така сама танга. На монеті, яка карбована в олії, і на монеті, на якій напис «Басилєвос і Нісмейос», тобто «Цар і Нісмей». І Нісмей – це іранське ім'я, а сармати, як вам відомо, якраз представники іраномовних народів. Тобто це сарматський цар і Нісмей, якимсь чином був володарем олії. Монета датується пізніми 70-ми роками, тобто 78-й, 79-й, або ранніми 80-ми, 81-й роки нової ери. Ось таким чином цей цар Інісмей був, ніхто
справді не знає, що означає Василевос Нічний, цар і Нічний, цар кого? Цар Ольвій чи цар Сарматик? Просто цар і Нічний. Але тут є, на реверсі монети є абревіатури магістратів львівських. Тобто Ольвія зберігала своє урядування, але мала якогось ще й царя і Нічний. Скоріше за все, це був номінальний такий союз між сарматами, яких проводили, яких був той Нічний, і Ольвією. Тобто Ольвія була самостійною державою, як вона і була, але, скоріше за все, за протекцію, за допомогу, за захист Ольвії, той цар вимагав, щоб його ім'я вмістили на монеті. І таким чином ми знаємо ім'я цього царя, знаємо дату його царювання, яка чудово співпадає з датою порогів, поховання порогу. В Болгарії знайдений в кургані Рошова Драгана, знайдений сарматський меч. І навершник цього меча, бачите, він зроблений із мушлі, оздобленої золотом. Знов таки з тими самими тамгану і Нічнея, тепер ми можемо їх так називати. Це спіхов меча на пластиночки, бачите, знов таки тамги і Нічнея. А до монет і Нічнея Ольвія карбувала монети царя Фарзоя, це також іранське ім'я. Він безпосередньо передував управлінню Нічнея і знов-таки на реверсі монети ми бачимо орла, який тримає в лапах тамгу. Трошки не таку, як і Нічнея, просто дві валютки із такою паличкою. Тут бачите ще і кільце, а тут кільця немає, просто паличка і дві валюти. Тобто цей Фарзой був, скоріш за все, родичем Нічнея, і я маю нахабство ще й полагати, що то був його батько. Бо утворення сарматів тамг, на прикладі тамг господських царів сарматського походження, показує, що в тамгу батька додавалося в кільце і ставала тамга сина. Тобто так воно і є. Тамга Фарзоя додавалося в кільце, і з'явилася тамга і Нічнея. Отже, ви всі чекаєте, що я скажу про пороги. Ви правильно чекаєте. Я вважаю, що в порогах був похований саме той цар і Нічний, монети якого ми бачимо зараз тут, і який володарював хай номінально Ольвією наприкінці першого століття нової ери. Бачите, як цікаво розглядати поховання знаті, скільки вони дають інформації. Прошу далі. В порогах я брав.